Сполучені Штати гарантуватимуть КНДР повну безпеку, якщо Пхеньян обере південно-корейську лінію поведінки та відмовиться від ядерної зброї. Про це заявив президент США Дональд Трамп за підсумками переговорів із генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом у Вашингтоні. У разі ж відмови від мирних переговорів із Вашингтоном на Кім Чен Іна очікує доля лівійського диктатора Муамара Каддафі, жорстоко вбитого повстанцями 2011 року. Нагадаю, Пхеньян скасував переговори на високому рівні із Сеулом, призначені на 16 травня через військові навчання США та Південної Кореї. Водночас зустріч Кім Чен Іна з Трампом досі призначена на 12 червня у Сінгапурі. Її північнокорейський лідер наразі офіційно не скасував.